Привіт, друзі, Редиска ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео, а ми починаємо. Путіну не вдалося змусити російський народ підтримувати війну в Україні. Скільки росіян підтримує війну? Тут ревалентні дві цифри: перша згідно з Левацентром, центром за всіма опитуваннями, навіть заданими в лоб, ми маємо чіткі 20%, які від початку і зараз не підтримують війну і не бояться про це говорити. Другу цифру назвав Олексій Міняйло, фундатор дослідницького проекту хроніки. У відповідь на запитання, якщо Путін ухвалить рішення про виведення військ з України, не досягнувши поставленої ти чи підтримаєте ви такі рішення? 35% респондентів відповіли, не підтримаю. Як не дивно, цієї цифри немає в опублікованому звіті Хронік. Чому ці цифри здаються репрезентативними? Тому що в першому випадку йдеться про кількість росіян, які готові відкрито висловлювати свою думку, навіть якщо це небезпечно, а в другому кількість росіян, які хочуть воювати, навіть якщо Путін проти. Таким чином, дуже примітивно ми можемо порахувати 35% російського населення. Зараз твердокам'яні фашисти, 20% відкрито проти війни і не бояться висловлювати свою позицію. Решта сумніваючихся чи індиферентів. Крім цього, що найменше менше 15% приховують, що вони проти війни за мирні переговори виступає 50% опитаних 40% проти. 34% вважають, що вони несуть моральну відповідальність за загибель мирних мешканців та руйнування в Україні. 60% вважають, що не несуть. У відповідь на запитання, якому політику ви довіряєте, Путіна називає лише 44%. Тільки 3% респондентів як переможний результат війни називає перемогу над нацизмом. А в цілому Валерій Федоров у своєму новорічному інтерв'ю нарікає, що дві третини росіян за мирні переговори, і лише 15-20% хочуть що будь-роздавити шкідника. Ті, хто не стріляли, ті, хто проти Путіна та його війни перебувають під тяжким пресингом, проти них ухвалено драконівські закони. Їх садять, затримують, виганяють з роботи, труять титушками. За протести затримано понад 19 тисяч людей у 226 населених пунктах. Ілля Яшин отримав 8,5 років, Олексій Горінов 7. І все одно люди виходять за 8 місяців. Ми знаємо тільки про 18 днів, коли російські силовики нікого не затримали. За антивоєнну позицію писав ОВС інфо у жовтні 2022 року. Проте ці протести нечисленні порівняно. З реальною кількістю незадоволених причини цього очевидні. По перше, у Росії немає молодіжного руху головної складової революції. По друге, російське суспільство атомізовано. В будь-якій диктатурі за наявності сильного репресивного апарату виникає проблема безбілетника. Без квиткар хоче, щоб кривавий режим скинули, але щоб це зробив хтось інший, а сам він хотів би проїхатися цим поїздом безкоштовно. Проблема без квитників зазвичай додається за рахунок горизонтальних зв'язків у суспільстві. Тобі боязко виходити на протест. Але якщо шість твоїх товаришів по гуртожитку виходять, то не вийти неможливо, бо ще більше за санкції з боку влади люди. На боїться зневаги ближніх. Саме тому, наприклад, такі часті общинні протести в Китаї. У суспільстві горизонтальні зв'язки багато в чому порушені. Це важка спадщина СРСР, яка будь-які такі зв'язки руйнувала. Людина залежала від держави, а не від сім'ї, роду чи невеликого колективу. По-третє, у російському суспільстві немає альтернативних центрів сили, потужних політичних чи олігархічних угрупувань, які були, наприклад, у багатьох в Україні. Це умова необхідна для торжества будь-якої революції, спрямованої проти диктатора. Путін ліквідував ці центри сили протягом 20 років і свого досяг. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь. На наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наш новий телеграм-канал, посилання в описі.